8 година. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. Одного бійця поранено на сході країни минулої доби. Окупанти обстрілювали позиції армійців 26 разів. Застосували і важке озброєння. У районі Луганського на Світлодарській дузі тричі завдали ударів зі 120-х мінометів. З такої ж зброї били на Приазов'ї, по Гнутовому і Водяному. Окрім того, вели вогонь з протитанкових ракетних комплексів та бронетехніки. Українські військові були змушені відповісти. Розвідка повідомляє про 4 знищених і 6 поранених бойовиків. Телевежа, яка транслюватиме українські канали в окупованих районах, з'явилася на Донеччині. Споруду встановили у селищі Гірник Селідівського району за 50 кілометрів від окупованого Донецька. Висота вежі 190 метрів, повідомили у компанії телемережі України. Після Донбасу у Центральну Африку українські військові у складі миротворчої місії ООН ведуть боротьбу з бойовиками в Демократичній Республіці Конго. Наші бійці служать на сході цієї африканської країни. Репортаж Геннадія Вівденка. Україна вже 8-й рік бере участь у миротворчій операції в Республіці Конго. Головна база наших миротворців розташована у місті Гома на сході країни. На озброєнні вояків бойові вертольоти Мі-24 та Мі-8. Час від часу в Україні розпочинаються бої між урядовими військами, контингентом ООН з одного боку та озброєними сепаратистськими угрупуваннями зі сходу Конго з іншого боку. Ось учора, наприклад, точився бій у зоні відповідальності українських миротворців. Приходиться стикатися з бойовиками і з проблемами на різних територіях. В цілому в країні обстановка неспокійна. 90% тому ми виконуємо транспортні завдання. Але Мі-24 виконує завдання по прикриттю при переброзці особового складу та при необхідності офіційне застосування озброєння. Загострення бойових дій українське командування пов'язує з наближенням президентських виборів у цій країні. За останні кілька місяців українським вертольотникам довелося 8 разів відкривати вогонь по бойовиках, що намагалися атакувати мирні помешкання та бази ООН. Нещодавно, якщо ми знаємо, був напад на місцеве населення, мирне населення групи. Однієї з груп загинуло 18 чоловік. Вчора теж відбувався бій в даному місці, в місті Бені. Піхотні війська відбили цей даний напад. Всі пілоти, які в нас тут є, вони всі приймали участь в операції на сході України. Відповідно, якщо поступає команда від командування місії ООН, українські гвинтокрили чи Мі-24, чи Мі-8 відразу виконують поставлені їм завдання. Ісходя з того, що тут дуже плоха дорожня розв'язка і к деяким населеним пунктам невозможно добратися наземним транспортом, наше перебування тут є пріоритетним для виконання всіх задач місії ООН. У місті Гома, найбільшому на сході Конго, українським миротворцям разом із колегами ще з 20 країн вдається утримувати ситуацію стабільною. Місцеві жителі висловлюють підтримку нашим бійцям, дехто навіть вивчив українську мову. Український добрий. Пліщо місіон допомагати. Коли українського тут, українське буде там і все, діло закінчить, буде порядок. Загалом на сході Конго перебувають 250 українських військових. Це вже 8-ма ротація. Майже всі вони мають досвід бойових дій на сході України. Геннадій Вівденко, Володимир Фітьо, Сергій Дубінин. Новини, телеканал Інтер із Демократичної Республіки Конго. У Запоріжжі на Дніпрі перекинувся катер з 3 людьми на борту. Один чоловік загинув, ще одного госпіталізовано. Катер рухався на великій швидкості неподалік міста. За словами очевидців, раптово з нього випали 2 чоловіків. Один з них зараз у лікарні з тяжкими пораненнями. Він потрапив під гвинт. Тіло іншого дістали з річки за кілька годин. Цю інформацію згодом підтвердили і у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Вимушені канікули. В Миколаївській області батьки не пускають дітей до школи. Протестують проти освітньої реформи. Що саме їх обурило, з'ясували наші кореспонденти. Не знаю, сильно скучаю за тобою. 11-класниця Інна бачиться зі своєю мамою раз на тиждень. Тепер вона змушена вчитися у сусідньому селі і жити на орендованій квартирі. Цього року Інна та її однокласники не змогли піти в рідну Ульянівську школу. Її реформували. Тепер в ній можна отримати тільки неповну середню освіту. Старшокласникам з прилеглих сіл довелося перейти в Сухоїланицьку опорну школу. Але дістатися туди практично неможливо. Тому багато батьків відправили дітей в інші навчальні заклади. Хто за межі поїхав в області.
Кременчуг, там, хто пішов в Миколаїв навчатися, хто на Одесу, ну, у кого які можливості були. Ми ось, наприклад, на Овенгульську школу поїхали. Суцільні вибоїни та повна відсутність асфальту – це дорога в опорну школу. Батьки підрахували 24 кілометри і близько години дороги тільки в один бік. І це при гарній погоді. У мене ось дитина ходить в 9 клас. Яка перспектива далі? Ми не бачимо ніякої перспективи. Ми не бачимо так само тої опорної школи. Обурений змінами і педколектив. Ще в червні учителі звернулись до суду, але позов відкликав відділ освіти. Наступний подали вже батьки. Він зараз в Одеському апеляційному суді. І коли почнеться розгляд, невідомо. Комісії не було, конкурсу шкіл не було, громадські слухання повинні були, не було громадських слухань, далі педагогічні слухання не було, учнівські слухання не було. Керівник Новоодеського відділу освіти нам пояснив, говорити про створення Сухоїланицького освітнього округу почали ще 6 років тому, а в цьому році рішення затвердили. Тільки ось створити всі необхідні умови не встигли. Від села Сухий Єланець до Ульянівки проводився влітку ремонт. Там робили певні служби. Я повідомляв батькам, що з районного бюджету виділено 1 мільйон 500 тисяч гривень для ремонту цієї дороги. Ось як ця дорога виглядає після ремонту. Батьки заявили, поки не відремонтують дорогу або не скасують рішення про створення освітнього округу, дітей на уроки не пускатимуть. Вони вже звернулись до місцевих депутатів, однак ті на сесії слухати їх не стали. А ось після візиту журналістів дорогу почали готувати до ремонту. Ми ще повернемося до цієї теми і будемо стежити за ходом робіт. Ольга Клюєва, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини, телеканал «Інтер». Щонайменше 2 людини загинули і понад 100 травмовано внаслідок тайфуну Трамі в Японії. Швидкість вітру там сягнула 160 км за годину. У Токіо сильний вітер виривав з корінням дерева, потрощено автівки та вітрини крамниць. У західній префектурі Міядзакі місцева річка вийшла з берегів, затопило десятки будинків. Без електрики майже півмільйона осель. Евакуйовано понад 120 тисяч мешканців. Скасовано сотні авіарейсів. На північному заході Сирії зафіксували відведення важкої зброї з демілітаризованої зони. За даними Reuters, першими відводити свої сили почала група повстанців Алека Аль-Шам. А раніше про створення буферної демілітаризованої зони провінції Ідліб домовилися Туреччина та Росія. Антидопінговий пес. У Швеції вдалися до нового методу виявлення заборонених речовин у спортсменів. Там пошукових собак вчать винюхувати не наркотики, а допінг. Як виглядає гроза шведських атлетів, знає Аліса Орлова. До одного з хокейних залів Стокгольма приїхав чотирилапий винюхувач. Спрінгер спанієль Моллі бігає коридорами і зазирає по усіх закутках у пошуках речовини, яку її дресирувальники заховали у роздягальні, взутті та сміттєвих баках. Так собаку готують для унікальної місії. Він стане першим у світі пошуковим псом, який виявлятиме не наркотики, а допінг. Вона може виявити багато речовин, стероїди, тестостерон, звичайно, різноманітні порошки, таблетки. Винюхає навіть закриті ампули з забороненою рідиною. Швеція поки що перша у світі країна, фахівці якої вирішили створити новий напрям у дресируванні пошукових собак. Головна мета цієї ініціативи – мінімізувати вживання спортсменами препаратів, які штучно підвищують їхню витривалість. Звичайно, ми не можемо вилучити з ринку усі речовини. Їх використовують передусім з лікувальною метою. Утім, відтепер завжди зможемо виявити спортсмена, який вдався до нечесної гри, і притягнути його до відповідальності. Молі, яка народилася у Північній Ірландії, раніше була пошуковим собакою на шведській митниці. Там її помітив Майкл і не зміг пройти повз. Знаючи про пошукові таланти своєї улюблениці, Майкл, який працює антидопінговим офіцером у Шведській федерації спорту, вирішив долучити Молі до професії. Я вже знаю, що різні антидопінгові організації також замислюються про використання таких собак. Звичайно, ми змушуємо спортсменів здавати аналіз на допінг, але нам вже давно потрібні нові методи. Я думаю, Молі допоможе саме запобігти вживанню спортсменами допінгу, а не виявляти це постфактум. Молі тренується вже майже рік, тому вже невдовзі зможе приступити до роботи. Аліса Орлова, новини, телеканал «Інтер». Наразі все. Більше новин у випуску о 9 годині. Тоді і побачимося. До зустрічі.